Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про свята і традиції народного календаря у березні. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії викладачка культурологічних дисциплін, голова менеджменту соціокультурної діяльності Дніпро Арт Коледж Ірина Оніщук. Вітаю вас. Добрий день. Пані Ірино, розкажіть же, які свята нас чекають у березні, які взагалі традиції існують їх відзначання? Березень – перший місяць весни, і колись наші пращури слов'яни саме із березня починали Новий рік. І 14 березня, а зараз за новоюліанським календарем це 1 березня, саме було новоріччя, свято, коли святкували Новий рік. Взагалі весняні свята пов'язані із культом весни, із культом сонця, із культом живої природи, з культом стихій живої природи. Це земля, вогонь, повітря, вода. І саме цим стихіям і, відповідно, язичницьким богам і придавалась велика честь і пошана, яка відображалася через традиції, через звичаї, обряди, ритуали українського народу. Всі ці перечислені мною акти були спрямовані на вшанування землі, годування землі. Переді мною ви бачите горщик каші. Так. І цей каша просліджується на протязі всього календарного року в багатьох обрядах українців. А і починаючи із березня місяця. Найбільшими святами, які пов'язують не тільки народні звичаї і обряди, а і релігійні своєю структурою, одне одного доповнюють, є свята такі, як Явдохи, далі 22 березня, мінус 13 днів раніше, значить, 9-го, напередодні, після 8 березня, так? 9 березня йде 40 святих, і потім 30-го мінус 13, 27 березня йде Теплого Олекси. Оці свята березня мають сталу дату. А інші свята, які мають місце в березні, свята, які не мають дати, а повністю залежать від великодніх свят. Це такі свята, як Масляна, будемо сьогодні говорити, також Великодній піст. І далі піст продовжується вже в квітні, і в квітні ми святкуємо Великдень, Пасху, торжество торжеств. Так. Ось такі основні, так, свята, так, основні їх традиції питання. Святкування. Ми бачимо, що ви принесли і кашу, так, чомусь рак на ній, поясніть чому, і ще якісь атрибути, розкажіть, так, будь ласка. Ну, я трошки відійду від каші, так, але добре. Спочатку розберемось ми з вами із святами, які мають дату. Так. Так? А потім ці вже загальні. Добре. 14 березня святої Євдохи, або в народі її ще називали Плющиха. Чому Плющиха? Тому що лід розставав, крига скрисала і плющилася. І ось саме із цієї явищем природи, із культом води, перетворення її із льоду в рідку, в рідкий стан, так, а значить годування землі водою, і пов'язане дане народне свято. В цей день мами досвідка намагалися чим раніше встати, як у народі говорили, що поки ворон своїх дітей не напоїв, набрати талої джерельної води, принести додому і своїх дівчат, особливо дівчатам, рекомендувалося цією водою помитися талою водою для того, щоб бути гарною, молодою, гарною, так, щоб парубки заглядувалися. Ось, і вся сім'я, дана тана вода, тала вода має цілющу силу, ось після морозу загартовану. І ось така загартованість цієї води передавалась як енергетично, так і в фізичному стані всієї сім'ї.
Так. Ось, далі мокрина ще її також називають Євдоху, тому що також пов'язання із водою, із таненням снігів. Ще називали її Свистуня. Свистуня, тому що в даний період часу з цього дня починаються весняні, особливо характерно для нашої території, починаються весняні вітри. Угу. Ось, міняється клімат, і вітри більше дують, і ми чуємо свист. Ще з цим днем пов'язане спостерігання за бабаками, чи так. Свистять вони, чи перший раз просипаються, буває таке. Хоча зазвичай він просипається, бабак, 22-го на 40 святих, але буває, що і раніше, то вже прислухалися. Ось, ось таке має відношення народні традиції до даного свята. В господарстві що робилося? В господарстві жінки готувались уже до посівної, ще нічого не чіпали землю, але насіння вже перебирали і на ранні овочі починали, могли вже починати засівати на розсаду. Ось, слідуюче свято, яке має дату, це свято 40 святих. З православної, яке має традиції, свято присвячено 40 святих. Севастійських, це грецький легіон грецьких воїнів, 320 рік нашої ери. І оці 40 воїнів не відреклись від християнської віри, маючи воєначальника заядлого такого невідступного язичника, ось який намагався їх примусити жертву язичницьким богам поклоніння зробити такий акт. Вони відмовилися і в озері Севастіянському цьому ж були загнані туди і стояли, їх повністю оголили, і вони стояли роздягнені в даному водовищі. Так. І їх морозили таким чином. Натомість побудували на березі лазню, її топили, спокушуючи цим, що піди відігрійся, там тобі буде тепло, тільки відречись від християнства, поклонись язичницькому Богу. І от 40 цих мучеників, вони причислені були потім до мучеників, стояли за віру, вистояли. Один спокусився, дійшовши до бані, замертво впав. Ну, фізики пояснюють, що це перепад великої температури. Так. Ось. Але натомість, бачачи таку стійкість і хоробрість воїнів за боротьбу за віру свою, на його місце став один із спостерігачів, із воїнів, який вів їх на страту. Ось. І знову їх утворилося 40. Це така релігійний переказ. Що було в народі? У народі дане свято називалося сороки, або ще жаворонки, або буслі, українською лелеки. Так. Це говірка така, діалект західної України. Ось, тобто свято пов'язане із птахами. Як ми всі знаємо, що хто нам приносить весну на крилах своїх, хто прилітає із вирію, вирій – слово однокорінне із рай, так. Тобто із раю. І от на своїх крильцях пташки несуть нам весну. І тому одним із обрядів, особливо на 40 святих, було зустріч птахів. У народі говорили, що на це свято уже повинно прилетіти до нас, саме на 40 святих, 40 видів птах повернутися із вирію. І ось приносили вони із собою ключі і води небесні. Тобто починали рясно іти дощі, поливати землю, яка в майбутньому дасть урожай. Ось. І також в народі говорять, що до цього свята, називають його ще в народі іменини у сороки. Сорока збирає 40 гілочок для свого гнізда, в'є собі гніздо. Птаха-сорока таке значення мало, якщо вона селилася біля оселі, і це гніздо ніхто не руйнував, вона забезпечувала добробут не тільки сім'ї, а цілої оселі того кутка села, де вона от оселилася. І якщо ми зараз
спостерігаємо за сорокою, це вона облітає всю свою територію. Можна часто, от спостерігаючи, вона постійно і зранку, і ввечері, так, пізно так. Її можна побачити, вона як воєвода на території своїй. Пані Ірино, а коли ж прийнято співати от оці веснянки, закликати весну, коли так. саме? Починають співати веснянки від масляної і закликають весну. І саме, і ще із 14 березня, або зараз із 1 березня, так. коли йде весняний період. Переходимо тоді вже до весняно, так? Так, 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 будь і ласка. І веснянки у нас це найперші такі дані, фольклорні дані, це найперші ритуальні пісня, танець, гра, які ще в кам'яному віці беруть свій початок. В ранній релігії слов'ян, в магії, це ритуальні такі дії. Тому, говорячи про веснянку, ми говоримо про її з трьох вимірів. Танець, пісня, гра. Часто те, що співається у веснянки, виконується рухами і виконується учасниками. Активну участь у веснянках, в пісенних веснянках беруть дівчата. І ведучу роль у веснянках належала все-таки дівчатам. Хлопці спостерігали, яка найгарніша, яка найвправніша, яка найбільш вміла у мистецькому плані, артистична. Ось, і собі намечали весною уже з ким в парі стояти. Далі свята українського народу націлені на те, щоб попарувати і осінню, коли багатий урожай, дана дівчина знайшла собі пару. Ось, і саме із веснянки починали зустріч весни. І щоб не бути голословною, попрошу зараз студентку 4-го курсу хорового диригентського хорового відділення, так, Анна Недоступ і концертмейстер Станіслав Махно, будь ласка, виконайте нам цей народний, можна сказати, обряд, весняночку, яку ми всі будемо чути. Дякуємо, прекрасно, чесно. Нарешті прийде, можливо, весна до нас повноцінна, тепла, з сонечком, з пташками, пташки всі повернуться. Дякуємо. Так, пані Ірино, далі. Далі. Дійшли ми до горщика каші. Це такий ритуальний звичай годування землі,
як я вже говорила, але також має відношення не просто задобрити землі, принести в жертву, нагодувати, пробудити до весняного відродження природи і паростки всіх, а також має таке ліричне, шлюбно-релічне значення, тому що закопуючи горщі каші, дівчата ще й заворожували до себе парубків, їх увагу і їх на майбутнє парування. Так. Так, ось. Тому дівчата виготовляли, варили цю кашу і, примовляючи, виходили на вигін, за село, на толоку і закопували даний горщик каші ритуальний у землю. При цьому, приговорюючи, закопала горщик каші, ще й кілком прибила, щоб на нашу на вулицю парубки ходили. Закопала горщик каші, ще й ракові клешні, щоб ходили парубки далекі й тутешні. Ось так. Так, так, щоб, щоб не тільки свого села, а ще й сусідніх сіл до себе загулювали, приворожити. Так. Так. Хлопці це спостерігали. Звичайно, була у них дія, вони намагалися відібрати даний горщик каші. Знову ж таким чином вони знайомилися, але горщик каші закопували і таким чином задобрювали землю. Ось такий був звичай. Це саме в період веснянок. Так. 30 березня, день пасічників, пасічники готували своє господарство, тобто вулики, до налаштування винесення їх на вулицю до першого збору, так сказати, пробудження бджіл. Ось. Далі свято, яке не має дати, але повністю залежить від Великодня, це свято Масляної. І ось з наступної неділі, з 11 березня по 18 березня, по 18, іде у нас тиждень Масляної. В Україні масляна – це культ пробудження природи і всього живого також. І в різних регіонах вона називалася по-різному. Найбільш часто вживані – це масниця. Тому що в основі йде харчування, які пов'язані уже із молочними продуктами, в деякій мірі ще дозволялося їсти яйця та рибу, але в більшості територій, коли строгий піст уже наступав, то і це було виключено. Ось, але молочні продукти в даний період, тиждень, ще залишалися. Спірне питання є, чи на території України пекли млинці. Так. Їх пекли млинці, але в нас були поширеніші більш налисники. Угу. Це млинці загорнуті любим чином, але з начинком не пусті млинці. Так. З однієї сторони воно залишилось в нас і таки трохи побутували на деяких територіях, які були граничними, пограничними і з кордонами наших загарбників. Так. Харківська, Луганська область більш були поширеніші. Так? На нашій іншій території були поширені коржі, які також мали форму кола, тому що млинець або цей корж, про який я розказую, він готувався, туди дуже багато вбивалося яєць. Ось вони вбивалися, тобто він був пухкий. Угу. Достатньо піднімався, широкий, тісто, піднімався, так. Так. І на ньому обов'язково малювали хрест, так. Символ сонця, так як дані млинці і коржі є символом сонця. Крім того, у нас на Україні широко, на всій території використовували інший харчову страву – це вареники. З різними начинками. І на масляну, тим паче, з сиром. Ще масляна неділя називається сирною неділею або сиропусною. Чому пусною? Піст уже був. Ось. Тому і така названа. Чому вареники? Тому що Великдень, а звідси 49 днів посту, 7 неділь, а звідси неділя, відраховуємо від дати масляної, від дати Великодня, а звідси неділя самої масляної пов'язано із місячним календарем. Угу. Чекали весняного рівнодення, це 21 березня. Чекали після 21 березня повнолуння, і після повнолуння це була перша
неділя – це якраз дата Пасхи. Тому свято кожен рік має свою дату. І від нього відраховується Великий піст і Масляна. І саме місячний календар, а форма вареників – це є місяць. Дійсно. Пані Ірино, чи співали на Масляну? Чи ці традиції? Продовжували співати і зустрічати весну. Так. Але на більшості території України у нас масниця називала, відноситься до молочних продуктів, і у нас називалася вона свято Колодія. Угу. Ось я принесла отаку зроблену ляльку. Всередині тут колодка дерев'яна. Ось вона така. Важкенька, у мене, так, важкенька колодка. Її могли оформлювати отак, як ви у мене бачите, гарненько так, так? Ось, а могли, так як у Слободі, це під Києвом зараз селище, етномузей, і так як от на даній ілюстрації, просто колодка взята і обв'язана стрічками. Колодія. Так. Це центральна постать даного періоду. Дану ляльку була вона культом, культом завершення зимових свят і культом зустрічі весни. Якщо прислухатися, то слово «коляда», зимовий цикл свят, зимове сонце, ось Бог зимовий, зимового так. сонця, і слово колодка, спільне, так, за звучанням. Так, схоже. Тому дана лялька була центральною на протязі 7 днів, і в суботу її або спалювали в печі, або кидали в загальне вогнище, коли спалювали опудало зими. Ось і її так спалювали. Це також така ритуальна жертва зими і закривання цього періоду. В даний тиждень, 7 неділь, це єдиний тиждень у році, коли жінкам дозволялося ходити у шинок. Ось, і в перший день колодка народжувалася, її хтось кидав і пилинали. В другий день колодку хрестили, на четвертий день колодка женилася, оженювалася. Слідуючий день колодка помирала. І в суботу над колодкою голосили, так, в кавичках, вибачте, в лапках. Лапка. Ось так. І в неділю її спалювали, оце як я сказала. Оце ось так перепліталося з людським життям. З людським життям. Тому і колодка, етнографи ще пояснюють, як колодія. Колодка, колодія. Тобто дія по колу звичаїв, по колу життя. Ну і так як продовжували співати веснянки, закликати птахів, і жайворонок прилітає уже пізніше, коли тепліше, вже ближче до літа. Тому зараз ми послухаємо студентку 4-го курсу так. відділення. Пані Надія Федорук, диригентсько-хорове відділення, Дмитро Литвин, концертмейстер. Oh,
Супер, чудово, дякуємо вам дуже. Ось так повертаємо наші українські традиції, нашу культуру в наш час, що дуже необхідно зараз під час війни, адже всі переживаємо, маємо всі пам'ятати, хто таке Україна і хто такі українці, наші народи. Дякую вам, пані Ірино, дякуємо вам за те, що прийшли у нашу студію. Нагадуємо, сьогодні говорили про свята і традиції народного календаря у березні. В гостях нашої студії була викладачка культурологічних дисциплін, голова Центру культури, менеджмент соціокультурної діяльності Дніпро Арт-коледж Ірина Оніщук. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.